Євробачення набирає обертів. Другий півфінал національного відбору б'є рекорди за кількістю смс від фанів та збирає у залі зіркову групу підтримки. Сьогодні мій фаворит – це Каднай. Я трохи згодна, що пісня не запам'ятовується з першого разу, але це вже готовий номер, класно виконаний, з харизматичними чоловіками. Дівочу увагу Каднай привертав зі сцени танцем у спідниці. Для постановки хлопці шукали хореографа по всьому світу. Ми знайшли спеціаліста в боді-перкашену, їх вообще единицы на самом деле в мире. І дуже багато вчили. 15 секунд вот этого танца ми вчили 2 недели. Це такой кайф. Просто. А от Таяна пошуком закордонних професіоналів ускладнювати собі життя не стала. Спокусливу хореографію для її Лелі підгледів у Мерлін Монро продюсер Алан Бадоєв. Він крутий, я вам кажу. Ми коли почули ідею взагалі номеру, так як він це все показував, там, правда, як маємо рухатись, куди маємо йти, всі хореографи відпочивають. Вдретє намагалася підкорити національний відбір співачка Іларія. Після рок-експериментів з музикою та образом артистка повернулася до звичної етніки. Я постійно шукаю якийсь певний баланс. І цього разу мені захотілося заспівати етніку, показати реконструкцію старовинних інструментів, яких майже ніхто і не знає. Зараз я не просто мавка лісова, я виросла, я стала мамою. В мене дуже багато енергії, і я хочу цю енергію поділитися, і я хочу зараз бути сильною. Співак Меловін після минулорічного програшу і сам зброї не склав, і фанам не радить цього робити. Я хотів написати пісню, яка заставить людей рухатися далі. Такое суеверие, что люди боятся проходить под лестницей. Так вот, моя песня «Under the Ladder» под лестницей говорит о том, что нужно под ней танцевать, и тогда все будет замечательно. Інші учасники зосередилися на глибокій філософії. Співачка Інгрет у ритмі хіп-хопу закликала берегти планету. Маунтін Бріз оспівували світлу печаль. Юркеш молилися за людство, а Джуліноза задавалася питанням «Хто я?». Вопрос, який має задати собі кожен із нас, зараз, казалось би, інтернет має розвивати наших людей, але не завжди це відбувається, а ми все-таки за те, щоб як-то прогрес существував у нас в країні. Поэтому пусть люди слушають нову українську музику. Я роблю це не для того, щоб якісь кудись там потрапити на Євробачення, до лампочки це все, розумієте? Цілі вищі, цілі спасти вас від пекла. Євробачення може не відбутися, тому що відбудеться апокаліпсис. Добре відірватися напередодні апокаліпсиса вирішив гурт «Ділема». Мужики, вам 40 на носі. Яка паті-паті! Я в шокі. Я повернувся, коли був повтор, і я подумав, да ладно. Ми так колбасили, вау! Втім, святкову вечірку з приводу виходу у фінал цього разу влаштували Таяна, Каднай та Меловін. Разом з трьома іншими фіналістами вони зустрінуться у вирішальній вокальній битві вже сьогодні.